attention. It's very important that we pamper Ramsey Project. We must get to work immediately. New crises arise. Just read the headlines in the newspaper and you can see. Спори в кутку мене жарт зароджує таємниче дещо. Переставляю в кімнаті предмети дома на дивані. Я самий кльовий, я ще той самий пілот гіперпросторової ракети. Твої подруги присвітають на вуха. Но що тобі це купальні ніщо брод. Але подруг між ногами напруга. Подруги дуже навіть не проти взяти мій хуй в рот. Художник вільний, фо, просто ніхто. Але так здорово, що я не ти. Не пристосований до комерційного світу. Та знаю, як пожарити карту фан деспути. Доки мрієш про чудо, я вже насадив. Коли мене не було чути, я чудо творив. Твори підігрували самплами повсюди дев'ятки. Розростаюсь як спори, як спори, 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 як спори.